Мистецька мозаїка. Слово Гната Кваші про концерти наші. Люди нині веселіше, краще жити стали, а на вулиці співати майже перестали. А колись було, як молодь зійдеться весною, так співали, що здавалась вулиця тісною. Лиш на музику домашню ми тепер багаті, телевізор чи динамік грає в кожній хаті. Десь далеко там співають пісню для трудящих і сидять трудящі мовчки, дивлячись на ящик. Дасть природа голосочок хлопцю молодому, так його, немов магнітом, і потягне з дому. Упакує чемоданчик та й майне до міста. Там повчиться, скільки треба, вийде на артиста. Має хату і зарплату, і свою машину, хоч співа по кілька років одну каватину. Рвуться, пнуться у артисти навіть безголосі, аби тільки мікрофон був та гугнило в носі. Скрізь і всюди звикли плату брати за концерти. Хто ж на вулиці? Бандурист. Сяє в росами умитий на деревах кожен лист, у неділю на могилу йшов співати бандурист. А назустріч бандуристу панський вискочив лакей. Чим, питає, ти сьогодні розважатимеш людей? Ти дивись там про лакеїв, не співай, не бубони, бо бандуру обчухраєм до останньої струни. Бандурист подибав далі, зустрічай його, глитай, дам копійку. Ти про мене щось хороше заспівай. А як бовкнеш щось погане про персону, про мою, я спущу собак на тебе, я хортами зацькую. Бандурист подибав далі, чує, котиться Ридван. Із широкого віконця витикає пику пан. Ідеш, питає, на могилу, знов співатимеш? Ну-ну, спробуй бовкнуть щось про мене, у могилу зажену. Бандурист побрів понуро, а назустріч поліцай. З чим ти ходиш на могилу? Розкажи і поспівай. Бандурист, зітхнувши важко, відповів йому, ходім, станеш збоку, та й почуєш, що співатиму усім. Поліцай з-під лоба блимнув і оскалився, як звір. Щось почую незаконне, запроторю у Сибір. Бандурист поклав бандуру на притоптану траву. Я сказав сліпим, незрячим, 40 літ уже живу. І не бачу, що ти, хто ти, отаман чи генерал? Що на себе почепив ти, пістолет чи самопал? Та на що мені те знати? Я бреду, як уночі. Все добро моє бандура та торбина на плечі. Але знаю, серцем чую, жде на вас погибель десь, якщо ви старого діда ще й сліпого боїтесь. Сяє в росами умитий, на деревах кожен лист. Не співа. Найкоротша пісня, стародавній жарт. Везли з Криму чумаки повні хури солі. Сумно рипали вози у широкім полі. Ой, їхали чумаки, та пісень співали, бо добрячі голоси підголоски мали. Хтось затягне, заведе на переднім возі, і підхоплять ті слова по усій дорозі. Лиш один чумак мовчав, звісив з воза ногу, та й куняв собі дрімав майже всю дорогу. І не щувся, як біда сонно спіткала, на ходу його нога в колесі застряла. «Ой, нога!» – від болю він загорлав щосили. «Ой, нога!» – всі чумаки хором підхопили. Та й замовкли, бо тюхтій, дякуючи Богу, вчасно з колеса ус... Пісня без кінця. Бреде по дорозі і гундосить Кузьма. «Пусть всегда буде тьма!» Пусть всегда буде тьма. Тож нализалось створіннячко Боже, так що вже і
дуель. Бредуть хлопчаки жовтороті, між ними патлатий чувак. Брещить на дешевій гітарі і каже компанії так. Послухайте штучку, реб'ята, на давній ізвісний мотив. Його я злегка підісправив, а строчки нові сочинив. Любив я красотку дівчонку з кудрями волос до плеча. Ми чувства свої не таїли, була в нас любов гаряча. І жив я своєю любов'ю, і бредів лишнею одной. Но вот прицепився к дівчонке какой-то чудак доходной. Нахального етого типа, то здесь мы встречали, то там. За милой моєю дівчонкой ходив охломон по пятам. Однажды в саду ботанічним, в той части, де сосни та єль, застукав я этого типа и вызвав его на дуэль. Оружие мы не имели, но нас воспаляла любов. Мы рвали друг друга одежу при помощи рук и зубов. Когда мы дуэль завершили, то были, в чем мать родила. Любов ты, любов удалая, ах, вот до чего довела. Розсипав слова, як полову, і весело, гарно йому, кому окалічено мову. Чоловіча доля. Доле наша чоловіча, яка ти сувора, про це думав я у цирку на виставі вчора. Як поставили залізну клітку серед цирку, а в ту клітку лев і жінка вскочили крізь дірку. В того лева буйна грива, голова як будка, а у жінки батажище довгий, наче вудка. Посадила жінка лева на якусь качелю, і поліз він, бідолаха, аж під саму стелю. Лев боїться, леву страшно, іти не хоче вище, а вона йому в пику тиче батажище. Потім зліз він, ліг покірно на якусь ряднину, а вона взяла та й сіла левові на спину. Тож подумай, цар звірячий, грізний цар пустині, бугая убити може, бахнувши по спині, гострі зуби, сильні ікла, лапища пудові, а на ньому їздять верхи, наче на ослові. Якщо жінка може лева отак підкорити, то що ж тоді про нас, бідні? Де як цілуються. Подивились фільм «Заморський чоловік і жінка». Жінка вийшла схвильована. Оце так картинка. Як уміють за кордоном жінок цілувати? Збоку глянеш, їй же право, аж холонуть п'яти. Я не бачила ніколи, щоб у нас коханці цілувались, як французи або італьянці. Чоловік сердито сплюнув. Що ж тут непонятно? Там цілуються за гроші. Весела розмова. Ішли дівчата із кіно і вели розмову про графиню чарівну, дівчину чудову. Добре жити їй було, молодій дворянці, все розваги та бали та веселі танці. А в яким вона жила гарному палаці, щоб поставити такий, скільки треба праці? Той же стіни мурував, штукатурив зали, а в картині тих майстрів і не показали. Ішли дівчата із кіно збуджені, веселі, цокотіли каблучки під дзвінки й панелі. І хотілося сказати, дорогі дівчата, дочекаєтесь і ви радісного свята. Скоро створять і про вас фільми кольорові. Побалакали. Кадр із фільму у журналі «Жінка розгляда». На коні сидить панянка, гарна, молода. Кличе жінка чоловіка, каже, подивись. Я хоч раз отак проїхати. Мріяла колись. Чоловік скривився кисло. Верхи на коні. Досить з тебе, що весь вік ти їздиш на мені.
Вийшло так, зітхнула жінка. Молода. Мистецтво єднає. Вони в кіно зустрілись випадково, сусідні просто випали місця. Він від халтури мучився винятково, з трудом сеанс досидів до кінця. Його сусідка тихо говорила, як можна в світ пускати це сміття. Вона його за муки полюбила. Пейзаж. Продає новий пейзаж на базарі Сава. По зеленому ставку жовтий лебідь плава. Хто картину купить, хто покупців він кличе. Підійшов якийсь дідок і троячку тиче. Сава злиться, ти здурів? Бач, схотів, чого ще? Та для мене полотно коштує дорожче, дід сміється. То твоє діло особисте. Ти ж платив за... Обман. Чом на виставки художні ти не ходиш, друже? Та заглянув був разочок і шкодую дуже. Ті художники вважають, що народ макуха. Як напишуть, то не лізе ні на які вуха. Бачив там таку картину. Чарка і тарілка. На тарілці огірочок, сало і горілка. Випивончик перший сорт. Закусончик перший сорт. А вони там схитрували і підписали. Запорожці. На стіні картина, рама золота, пишуть до султана козаки листа. Жити цій картині тисячу століть, перед нею жевчик згорблений стоїть і бурчить сердито. Допотопний стиль, час уже відправить, все таке в утиль. Хтось із запорожців відповідь на це, як живий з картини повернув лице, плюнув набік, витер вуса кулаком. І того ні. Шприц. Подивилась фільм заморський «Ельза Ковбаса». Та й розказує сусідці, от де чудеса. У старого чоловіка жінка молода. Їй життя таке, конечно, швидко набреда. Уночі в своєму ліжку задрімав старик, а вона у шприц отрути та під ребра штрик. Стариган урізав дуба, а вона, ха-ха, підшукала молодого, хлопця-жениха. От картинка, в мене й досі й тіло все дрижить, як уміють за кордоном інтересно жить. А у нас штрикни на спробуй, тут тобі й тюрма. Та й про красу і ковбасу. У час перерви на обід на однім заводі виступав якийсь поет. Це тепер у моді. Посідали в цеху люди, хто на чому, розв'язали тормозки, що взяли із дому. Той ковтає молоко, той яєчко лупить, а поет читає їм, як він мило любить, про душевну красоту та про ідеали. Люди слухають його, тормозки відклали, поміж ними лише один молодий парнище уплітає ковбасу, що ж носом свище. Не утримався поет. Просто неможливо. Вам краса чи ковбаса? Що вам більш важливо? Нам важливе те і те, мов хлопець з місця. Коли ви бубоните, веселіше їсться. В обід прибув у цех ковбасний, поет із тих, чий стиль сучасний. Читав етюд, читав прелюд, уважно слухав простий люд. А після всього встав ковбасник, поета нашого сучасника, і мовив так. Я слухав вас, в страшнім напруженні весь час, але, пробачте, із усього не розторопав я нічого. Можливо, є тут і краса, я не беруся вас повчати, але для нас це ковбаса. Хата не винувата. Ой, скаржився поет один, важко працювати, бо у мене, розумієш, тільки три кімнати. Отак, каже, в мене спальня, а отак їдальня. Нема в мене кабінету, бо третя вітальня. Та й паперу мені жінка кепського купила, під рукою розкисає клятий від чорнила.
послухавши співчутливо сумні його речі. «Над Кобзарем Шевченковим просидів я вечір. Не читав я. Розглядав я Тарасову хату, обшарпану, похилену, стару та горбату. Розглядав я і думалось, братику поете, якщо тобі, голубчику, бракує кебети, не поможе папір тобі найвищого сорту і квартира в те. Золота простота. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Лунають другу сотню років прості Тарасові слова. Тепер в поета молодого буває, знайдеш викрутас, і не второпаєш нічого, хоч прочитаєш 10 раз. То не новаторство ознаки, таке якраз тоді бува, коли у поет у пеклі. Умер поет і опинився в гарячім пеклі в казані. «Мені тут жарко, дайте пива!» — гукнув старому сатані. А сатана сказав підручним: «Налийте пива у графин і дайте пить, якщо розкаже на пам'ять вірш свій хоч один. Якщо ж він буде хомутати і плести дурниці язиком, то ви не панькайтесь, будь ласка, лупіть по черепу кілком». Сидить поет в смолі гарячій, свої пригадує слова, що пригадає за годину, за півхвилини забува. А біля нього, мов на чатах, стоїть рогатий бісів син, в одній руці кілок тримає, а в другій склянку і графин. Отож і ти, живий поете, коли чаклуєш над рядком, то уявляй,